і в кінці висновки. Так, я розповідаю про нечітку логіку, фазі логік. У реальному світі багато разів ми стикаємося з ситуацією, коли не можемо визначити, чи є стан істинним, чи хибним. Нечітка логіка забезпечує дуже цінну гнучкість для міркувань. Таким чином, ми можемо розглянути неточності та невизначеності будь-якої ситуації. Нечітка логіка – це форма багатозначної логіки, у якій істинним значенням змінних можуть бути будь-які дійсні числа від 0 до 1, замість традиційних значень істини чи хибності. Вона використовується для роботи з неточною або невизначеною інформацією та є математичним методом представлення невизначеності під час прийняття рішень. Нечітка логіка базується на спостереженні, що люди приймають рішення на основі неточної та нечислової інформації, і в багатьох випадках концепція істинності чи хибності є надто обмеженою. До переваг застосування нечіткої логіки можна віднести її здатність працювати зі змінними, які не мають чітко визначених меж і значень, що дозволяє розв'язувати більш широкий спектр задач. Крім того, нечітка логіка дозволяє враховувати не тільки об'єктивні фактори, але й суб'єктивні, як відчуття та оцінки людей, що може бути важливим в прийнятті рішень. Однак, нечітка логіка має свої недоліки, серед яких можна відзначити складність розуміння та інтерпретації моделей, які базуються на нечіткій логіці. Крім того, існує можливість отримання неточних результатів при використанні нечітких алгоритмів, що може бути неприйнятним у деяких галузях. Незважаючи на це, застосування нечіткої логіки стає все більш популярним у різних сферах діяльності людей, а її методи та інструменти використовуються в різних програмах та системах, що дозволяє забезпечувати більш точні результати при обробці неструктурованих даних та прийнятті рішень. Де ж вона використовується? Ось деякі приклади. В системах управління для прийняття рішень на основі нечітких вхідних даних, наприклад, системи управління температурою, вологою, світлом тощо. Також при медичній діагностиці, для діагностики хвороб та прийняття рішень про лікування. В фінансах нечітка логіка використовується в фінансових системах для прогнозування курсів валют, ризиків інвестування та інших фінансових параметрів. Також в машинному навчанні для розпізнавання образів та прийняття рішень на основі нечітких вхідних даних. В керуванні транспортними потоками для того, щоб зменшити затори на дорогах. І в рекомендаційних системах, що допомагає користувачам знайти відповідні контенти або товари на основі їхніх інтересів та поведінки в інтернеті. Основний алгоритм роботи з нечіткою логікою складається з таких кроків. Перше – це визначення вхідних даних. Вхідні дані можуть бути нечіткими числами або нечіткими множинами, які містять елементи з різними ступенями належності. Друге – це визначення нечітких інтервалів. Нечіткі інтервали визначають ступені належності вхідних даних до певних категорій. Наприклад, висока, середня, низька. Для кожного вхідного параметра визначається його нечіткий інтервал на основі лінгвістичних термінів. Наступне – це розрахунок ступеня належності. Для кожного вхідного параметру визначається його ступінь належності до кожного нечіткого інтервалу. Четвертий крок – це визначення нечітких правил. Нечіткі правила визначають зв'язки між вхідними та вихідними даними. Вони представлені у вигляді лінгвістичних висловлювань. Наприклад, якщо температура повітря висока і вологість висока, то зробити повітряний кондиціонер максимально потужним. П'яте – це виконання нечітких правил. Застосовуються нечіткі правила до ступенів належності вхідних параметрів до відповідних нечітких інтервалів. Кожне правило містить відповідну функцію наслідку, яка визначає, який ступінь належності має вхідний параметр до відповідного нечіткого інтервалу. Шосте – це агрегація результатів. Після виконання кожного нечіткого правила необхідно агрегувати їх результат, щоб отримати кінцевий вхідний параметр. Це може бути зроблено різними способами, наприклад, за допомогою максимуму або середнього значення ступенів належності. І останній крок – це дефазифікація вихідного параметру. Остаточний крок полягає в перетворенні нечіткого вихідного параметру в чітке число або множину. Це можна зробити за допомогою функції дефазифікації, яка визначає точку на числовій осі, яка відповідає значенню вихідного параметру.
Чітка логіка може бути реалізована багатьма мовами програмування. Python має декілька бібліотек, зокрема SkyKit Fuzzy, PyFuzzy, PyFuzzy та FuzzyWuzzy. Ці бібліотеки надають інструменти для проєктування та моделювання систем нечіткої логіки, а також зіставлення нечітких рядків та інших програм нечіткої логіки. Java має кілька бібліотек, як Java Fuzzy Markup Language і Jazzy. І також в C++ є Fuzzy Lite. Пропоную розглянути приклад задачі з використанням Python. Задача – нехай ми маємо деякий набір даних про людей, включаючи їх вік, зріст та розмір одягу. Нашою метою є розробка нечіткої системи, яка може вказати розмір одягу людини в залежності від віку і її зросту. Перше – це визначення нечітких змінних. Ми можемо визначити нечіткі змінні як вік, зріст та розмір. Для віку ми можемо використати діапазон від 0 до 100, для зросту діапазон від 0 до 220 см, а для розміру діапазон від 0 до 10. Далі визначення нечітких інтервалів. Тут представлені графіки. Для віку та зросту ми можемо визначити нечіткі множини, що відповідають молодим, середнього віку та старшим людям, та низьким, середнього зросту та високим людям, відповідно. А для розміру оберемо small, medium і large. Далі визначимо правила. Для визначення того, який розмір одягу носить людина, ми можемо використовувати правила, які входять з логіки людського мислення. Наприклад, якщо людина молодого віку і великого зросту, то її розмір має бути small, або якщо людина молодого віку, але висока, в неї розмір medium. Для кожного віку ми можемо визначити відповідні правила. І останній крок – це створення та моделювання системи керування. Тепер, коли ми визначили наші правила, ми можемо створити систему контролю, щоб змоделювати цю систему керування. Ми створимо Control System Simulation. І тепер можемо змоделювати нашу систему керування, вказавши вхідні дані та викликавши compute метод, який використовує алгоритм дані і дефазифікує вихідний параметр, використовуючи метод центру ваги, щоб знайти центроїд множини. Ось такий у нас виходить результат. Загалом, нечітка логіка є корисним інструментом для розв'язання складних задач, особливо в тих випадках, коли точність не є першочерговою вимогою. Вона має свої переваги та недоліки, і перед її застосуванням необхідно ретельно проаналізувати контекст та потреби системи. Дякую за увагу. Нечітка логіка. Є такі поняття, математики використовують як нечіткі множини. Ну, звісно, що це все пов'язано з теорія ймовірності. Це має велике значення для людства. Математики не просто так це придумали. В природних мовах спілкування знову історія. З давніх часів існують поняття «можливо». Ми використовуємо слово «можливо». Можлива хмарність буде завтра, можливий дощ. Коли маємо цю інформацію, ми розуміємо, що це таке. Використовується нечітка логіка, нечіткі множини, нечітка булєва алгебра логіка і система штучного інтелекту. Ми сьогодні про це почули. У нас може бути змінна, яка приймає значення true-false, 0-1. Ми до цього звикли. Ми знаємо, що таке предикати. У нас може бути логічне програмування, засноване на чіткій логіці, де предикати теж приймають такі невизначені значення. У нас можуть бути, і це є, набори правил, в яких до кожного правила можна додати ймовірність його справедливості. У нас можуть бути змінні, яких нема у звичайних імперативних мовах програмування, які приймають значення з деякою ймовірністю. Є такі системи, як інтерексперт, гуру, експерт-чойс. Це продукційні системи. І в них закладена така дуже цікава можливість. Дуже незвична для програмістів і для вас, напевно. Наприклад, змінна. І може приймати значення
нулік з імовірністю 0,5, значення 10 з імовірністю 0,25, ну і так далі. І це прямо включено у можливість програмісту. В умові програмування це закладено. До однієї змінної відводиться багато комірок пам'яті, і вона може приймати абсолютно різні значення в один самий час виконання програми, але, звісно, з різною ймовірністю. Крім того, в цих системах для цих змінних передбачається ще одне значення. Не дивуйтесь, так і називається. Значення немає. Ну, ви з цим стикалися ви з базами даних, коли розроблювали реляційні таблиці, реляційну схему. Ви писали null або not null. Not null має бути значенням обов'язково. Null значення немає. Нема значення. Але це теж значення. Воно якимось чином закодовано там на Вінчестері, в тому полі, там щось записано. Не може бути, щоб там нічого не було записано. Або відступ, або щось. На Вінчестері завжди щось є. І так само в оперативній пам'яті. Або нолік, одиничка, обов'язково там щось є. Але їх сукупність може закодувати, що значення немає. Воно дуже, це поняття, значення немає, дуже схоже на інше значення. Але розбіжність все ж таки є. Невідоме. Невідоме – це не відсутність значення. Невідоме – це значення, яке невідоме. Відчуваєте різницю? Якщо в значенні якогось атрибуту в базі даних, наприклад, записано нулік, це відсутність наявності. Нуль копійок, нуль собак, нуль чогось. Наявність відсутності. А якщо там значення null, null – це наявність відсутності. Зовсім інше, невідомо що. Але невідомо що, я навмисно так сказав, невідомо що – це не відсутність значення. Це щось інше. Існує трьохзначна булева алгебра. І аргументи, і значення трьохзначної булевої алгебри можуть приймати три значення. Нуль, один і мю. Невідомо. Це теж схоже або є нечіткою логікою. Значення невідоме – це не є. Значення 0,5. 0,5 – це приймає значення з такої ймовірності і з такої ймовірності. Це невідомо. Його не можна підрахувати. Насправді, в програмуванні, і не тільки в базах даних ви стикалися з налом, і в імперативних мовах програмування ви можете стикнутися з винятковими ситуаціями, там, ділене на 0 або щось інше, коли щось не можна визначити. В логічному програмуванні ви з цим стикаєтеся значно часу. Сьогодні на лекції було розглянуто питання, що S маленьке речення виводиться з S велике. А що буде, якщо пролог не зміг довести, що з S великого і не S маленьке можна вивести порожнє заперечення, отримати протиріччя? Чи це означає, що ми в програму все включили? Пролог працює таким чином. Якщо пролог відповів «да», то це «да». А якщо пролог відповів «ні», то, можливо, ми не повністю все зазначили прологу в своїй програмі. Не завжди відповідь пролога «ні», треба інтерпретувати, що «ні».
Іноді це треба інтерпретувати. А мені невідомо про це. Так. Дякую за увагу.